спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Ми з другом сьогодні ласували сиром з чорницями. А знаєш, Шево, де збирають ці ягоди? Здається, на Поліссі і у Карпатах. Саме так! Ми їли Чевчинську чорницю. А це де? Точно не знаю. Десь у горах. А ось і Чевчини. Вони піднімають свої вершини на кордоні між Україною і Румунією. Раз ми сюди потрапили, значить тут є легенда. Он, бачиш, якась баба стоїть на полонині. Саме про них і складено легенду. Легіннику, куди прямуєш? До Василини. Ми скоро з нею оженимось. Так вона ж дочка багатого, а ти бідний. Її батько буде проти. Він побачить, що я люблю його доньку і благословить наш шлюб. А багатства мені їхнього не треба. Колись на кожній Чевчинській полонині стояли стаї. Чабани працювали, жінки збирали чорницю і брусницю. Та було там декілька баб-пліткарок. Вони не дуже хотіли працювати, а здебільшого збігалися докупи і передавали різні чутки. Дівунько, а чи знаєте, що той мольфар Степан ходить до Василини? Та ви що? Так він на її багатство зазіхає. А чи чули ви, що мольфар казав, що навмисне за Василиною ходитиме, щоб її спадок привласнити? Так і знала! Той продавець мольфар ходить до Горпини, бо вона багачка. До Горпини? Хіба не до Василини? Та не пам'ятаю, ніби до Горпини. Я таке чула! Той гультіпака Степан ходить відразу й до Горпини, й до Василини. Та ви що? І совісті в нього нема. Я ж бачила, як він щойно йшов до Василини. Доброго здоров'ячка вам. І тобі, бо здоров'я зрадженій дівчині ой як треба. То зраджена? Я зраджена? Звідки ви таке взяли? От щойно твій Степанко до Горпини пішов на цьомки-бомки. І ще казав, що жениться на тій, за яку батьки більше грошей дадуть. Як? Я ж йому вірила. Лишенько мені. От ти де? А я тебе по всіх горах шукаю. Заскучив за своїм коханням. Сумуєш? Та бачити тебе не хочу. Мені баби всю правду розказали, як ти мене зраджуєш. Бачити тебе більше не хочу. Та брешуть вони. Я крім тебе в житті нікого не любив. А щоб той, хто бреше мені з кам'янів за те, що долю мені руйнує? Десь тут є легенда про кам'яних баб. Іде. А твою легенду вже Нік і Шева вкрали. І казали, що ти до двох зміючок повзаєш. Тихо. І досі на деяких вершинах Чевчин стоять скелі стовпи, яких так і називають – кам'яні баби. І тепер, проходячи повз них, можна чути, як вони пліткують. Бувайте!